ми таких дітей не бачимо насправді. Ну, я не знаю, я, наприклад, їх на вулицях не бачу. Ми їх називаємо між собою дітей, яких не існує. Тому що вони ніби як би є, а їх як би ні, як кажуть. В нас якби суспільство ще не то, що навіть не звикло, не готове до того, щоб таких людей і дітей сприймати. Ну, це так якби не гарно звучить, але мені інколи здається, що нашому суспільству не хочеться навіть таких дітей бачити і помічати. Ну, а навіщо там собі лишній такий напряг, моральний, якісь фінансові, бо що гроші там потрібні. От, але це є неправильно. Про них потрібно говорити. Проблема від того, що як ми, як там, як страуси ховаємо голову в пісок, насправді вона нікуди не дівається. І ті ж самі діти з батьками нікуди не діваються. Наша бригада виїзна. Вона взагалі буде однією з перших, в Україні таких ще немає. Вони теж тільки починають в деяких містах тільки створюватися. Ми вибрали найбільш важких дітей, звичайно, за погодженням батьків, що вони готові з нами співпрацювати. Ми провели певну роботу, ну, прізвище я не маю права показувати. От, бачите, це є, були завдані питання по кожній дитині. Психолог. Чи психолог кому потрібний? Мамі і дитині? Чи тільки мамі, чи тільки дитині? Так само реабілітація, масаж, ОФК, що там? Так само, якщо потрібно якісь допомогти в догляді. Кому треба, яку більше допомогу треба? Сестринську, психологічну, соціального працівника чи лікаря? В нашій бригаді буде працювати так: лікар, медична сестра, психолог. Погоджуються соціальні працівники, ну і поки що ми зупинились на такому складі. По мірі того, як ми вже будемо працювати і які будуть вже потреби в сімей, в дітей, в батьків, ми будемо, можливо, і розширяти, буде просто просити залучати інших фахівців. Ми хочемо обов'язково одну з ланок нашої роботи направити на роботу з батьками. І це, можливо, буде вечірні часи, тоді, коли мама зможе бути вивільнена від догляду за дитиною. Коли вона на якесь заняття з психологом зможе прийти до нас в поліклініку. У нас є невідкладна допомога, машини яких не щодня зайняті. Тобто ми будемо планувати виїзди на машинах невідкладної допомоги. Попередньо було на виконкомі міської ради в квітні місяці прийнято проєкт міської цільової програми розвитку паліативної допомоги в місті Луцьку на 2015-2020 роки. Відповідно рішення депутатським корпусом, до речі, прийнято одноголосно, ніхто з депутатів не утримався, не проти не голосував, тому що всі розуміють, що це дуже важлива і серйозна соціальна проблема, і її треба вирішувати.